З метою забезпечення соціального захисту населення на період карантину урядом було прийнято постанову, якою врегульовано питання продовження строків виплати раніше призначених державних соціальних допомог та строків звернення за їх призначенням у зв'язку із запровадженням карантину. Зазначеною постановою Кабміну передбачено, що строк виплати державних допомог, які було призначено раніше, подовжується на період карантину на один місяць після дати його відміни без звернення громадян. Це стосується наступних допомог. Державна соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, щомісячної грошової допомоги особі, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, яка за висновком лікарської комісії медичного закладу потребує постійного стороннього догляду на догляд за нею, тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідоме, тимчасової державної соціальної допомоги непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. Також ця норма розповсюджується на виплату щомісячної адресної допомоги внутрішньо переміщеним особам та непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. Крім того, передбачено, що якщо особами з інвалідністю пропущено строк переогляду медико-санітарної експертизи та лікарсько-консультаційної комісії, виплата державної соціальної допомоги особам з інвалідністю не припиняється до закінчення строку дії карантину. З дотриманням вимог вище зазначеної постанови, державні соціальні допомоги в призначеному раніше розмірі в районі отримало більше 400 осіб. Це малозабезпечені сім'ї, одинокі матері та інші. Крім того, внутрішньо переміщеним особам, у яких в період карантину закінчився термін виплати допомоги, вона призначена на наступний 6-місячний термін без звернення громадян. Всім особам, яким було продовжено виплату допомоги протягом одного місяця після відміни карантину, необхідно подати до Управління соціального захисту населення заяви з необхідними документами, згідно з якими буде проведено перерахунок наданої допомоги. Крім того, ви можете звернутися до управління і зараз, якщо у вас є така можливість, або надіслати заяву і необхідні для призначення документи поштою. І нагадую, що якщо в осіб, яким отримують державні соціальні допомоги, змінилися умови, які впливають на визначення права або розмір допомоги, про це теж необхідно проінформувати управління.